Традиційний фестиваль вогню святкують в Китаї. Люди збираються в полі для народних забав, бичачих та баранячих боїв. До змагань тварин готують цілий рік. Після настання темряви у селищі та околицях запалюють тисячі вогнів. Люди танцюють навколо полум'я, а також ходять по селу із факелами. За легендою, так вогнем у давнину відганяли привидів, які могли завадити хорошому врожаю.